Тихої ночі. З тобою, Муркотиха. Сьогодні ми вирушаємо в дорогу. Далеко, стару, таку, якою сотні років їздили українські чумаки до моря. Осіль. Щоночі ми будемо їхати все далі і далі на південь. Ночуватимемо просто неба, слухатимемо старі легенди, оповіді, балачки. Зустрічатимемо різних людей, чиї долі одного дня переплетуться між собою так само міцно, як нитка в старому намисті. Якщо хочеш, приєднуйся. Для тебе завжди знайдеться місце на одному з наших возів. Серед теплого сіна, під старим кожухом, поруч із людьми, які їдуть цією дорогою вже багато поколінь. Повертайся. Завтра, післязавтра Валка чекатиме на тебе, як і нові люди, нові історії, нові дороги. Дорога до моря довга-довга, і зовсім не хочеться їхати нею без тебе. А сьогодні наша перша ніч, і ми з тобою засинаємо в степу. Чуєш? Це цвіркуни. Мільйони невидимих скрипок грають цієї ночі тільки для тебе. Тоненько, срібно, майже невагомо. І під цю музику повільно їде наша Валка. Непроста Валка, чумацька. Така, яких колись були десятки на українських шляхах. Ми з тобою їдемо по сіль. Попереду повільно ступають воли, за ними реплять важкі мажі, десятки людей, їхні запаси, їхні мрії, їхні сни. А десь далеко попереду на нас чекає море. Справжнє, чорне і солоне. Те саме море, до якого покоління українських чумаків їздили по сіль, по біле золото степу.
бо сіль тоді була не просто сіллю. Десь далеко в селі якась господиня вже заглядає до дерев'яної діжечки, перевіряє, чи вистачить до повернення чумаків, бо без неї борщ не борщ, бо без солі не засолиш огірки, не приготуєш бринзи на зиму, не збережеш м'ясо. І тому кожна валка без ладу дому не просто товар. Вона везла спокій цілого року. Ще багато днів дороги відділяють нас від нього. Та чумаки не поспішають. Дорога для них майже як дім. Сьогодні вони їдуть по сіль, а завтра повезуть її назад, у села, у містечка. Так було завжди, щороку, покоління за поколінням. Одні чумаки повертаються додому, інші вирушають в дорогу, а степ пам'ятає їх усіх. Пам'ятає скрип коліс, пам'ятає чумацькі пісні, пам'ятає сліди важких маш на старих шляхах. І цієї ночі він знову розгортає над мандрівниками своє велике зоряне небо. Скрип, стара мажа м'яко хилиться на дорозі, ніби човен на темній степовій хвилі. Скрип, під твоїм боком тихо шарудить сухе сіно, ледь колиться крізь кожух, пахне чебрецем, пилом і теплим літом. Десь зовсім близько воли сонно пережовують сіно, тихо сопуть, іноді важко видихають тепле повітря прямо в ніч. Хрум, шурхіт соломи, зим ледь чутно озивається металеве кільце біля ярма. А потім знову скрип дерева, цвіркуни, далекий вітер з ковелі. Над самим вухом пролітає нічний жук, і одразу зникає у темряві. Ти лежиш собі на возі, на м'якому сіні, дивишся, як пливе небо над валкою, рахуєш зірки і повільно
Повільно їдеш собі поруч з чумаками посеред тихого, спокійного, нічного українського степу. Дорога тихо поскрипує собі під колесами, степ дрімає, цвіркуни не поспішають закінчувати свою пісню. І здається, що цієї ночі саме час для старої історії. Історії, яка чекала свого часу багато років. І почалася вона з намистин. Маленьких червоних намистин, які дві ще зовсім юні дівчинки розділили під диким мигдалем десь біля моря. Тоді вони ще не знали, що попереду будуть роки, що буде розлука, що одна житиме серед Кримських гір, а друга серед українських степів, що прийде час, і вони стануть бабусями, і що їхні голоси колись шукатимуть дорогу одне до одного через серця їхніх онуків. Але це буде потім. А поки що над нашим рідним степом тихо-тихо тебе колише сама ніч. Чумацька валка тягнеться старим шляхом на південь. Попереду чекає море, сіль і довга, довга дорога назад. Та ніхто із чумаків, і ти разом з ним ще не знають, що цього разу додому вони повертатимуться вже іншими людьми. Бо цієї ночі на узбіччі старого шляху стоїть самотня дівчина з маленьким вузликом в руках. І сама того не знаючи, чекає не лише на валку, а й на власну долю. Старий чумак трохи натягує віжки, воли сповільнюють ходу. Куди ж тебе несе, дитино, серед ночі? На південь. Тихо відповідає вона. Голос у неї м'який, але втомлений. Наче дорогою вона йшла вже не першу ніч. Південь – то великий край, усміхається чумак. А куди саме? Дівчина не відповідає відразу, лише опускає очі, дістає з вузлика пожовклий клаптик паперу і обережно
обережно розгортає його. Місяць ковзає сріблом по старих вітерах. Вона називає назву села. Чумаки переглядаються. Один почухав потилицю, інший похитав головою. Навіть найстарший із них не зміг пригадати такого. Не чув, і я не чув. Дивина якась. А дівчина лише міцніше стиснула папірець у долоні, наче боялася, що разом із ним може загубитися і її дорога. Кілька митей було чути лише цвіркунів та важке сопіння волів. Потім старий чумак посунувся на возі. Сухе сіно тихо-тихо зашурхотіло під кожухом. Та що, поїдеш з нами? Дівчина несміливо кивнула. Сідай. До моря дорога довга, самій не годиться. На мить їй здалося, ніби тепліше стало, навіть у нічному степі. Дякую вам. Вона обережно піднялася на віз і сіла на самісінький краєчок. Так обережно, ніби боялася зайняти забагато місця. Маша скрипнула, воли рушили далі. А стара чумацька дорога знову повільно потекла у ніч. Колеса тихо перекочуються. Скрип, скрип, скрип. Степ дрімає навколо, безкрайній, сріблястий від місячного світла. Ковила ледь-ледь помітно хвилюється під нічним вітром, мов тихе море. І іноді тобі здається, що весь степ дихає разом із валкою. Повільно вдихає і так само повільно видихає. Повільно вдихає і видихає. Вдихає і видихає. Вдихає і видихає. Десь далеко озивається нічна птаха. Їй відповідає інша. І знову все затихає. Лише цвіркуни невтомно грають свою нічну музику. Ту саму, яку вони грали
і 100 років тому, і 200, і, мабуть, ще тоді, коли першими чумацькими шляхами котилися вози до моря. Маринка мовчить. Вона сидить на возі, загорнувшись в хустку, і дивиться кудись вперед. Туди, де темрява ховає дорогу, туди, де за багато днів шляху її чекає море. А може й відповіді. Може м'яко погойдується вліво, вправо, вліво, вправо, наче велика дерев'яна колиска. І якщо заплющити очі, можна повірити, що ти їдеш не дорогою, а просто пливеш посеред нічного степу, по хвилях із ковили та зоряного світла. Теплий запах чебрецю долинає із узбіччя, сін гріється під кожухом, а над усім цим висить українське велике зоряне небо. Таке велике, що для кожної людини під ним завжди знайдеться своя зірка. І, можливо, одна з них саме зараз дивиться на тебе і на Маринку. Може м'яко погойдується вліво, вправо, вліво, вправо, і поступово важкі думки стають тихішими, тихішими і ще тихішими. Степ навколо шепоче свої давні нічні казки мовою цвіркунів, ковили і теплого вітру. І здається, що сама дорога вже знає, куди саме потрібно привести цю дівчину. Старий чумак піднімає руку, тут і станемо. Воли наче й самі зрозуміли ці слова. Повільно зупиняються, важко зітхають, похитали великими рогатими головами. Довга дорога на сьогодні скінчилася. Чумаки почали розпрягати волів. Хтось поправляє ярмо, хтось несе воду, хтось збирає сухий бур'ян та гілля для вогнища. Усе робиться неквапливо, без поспіху, так як роблять люди, які вже багато років знають дорогу і один одного. Невдовзі серед степу спалахує вогонь. Спершу маленький, несміливий,
А потім полум'я піднімається вище і починає тихенько, тихенько потріскувати в темряві. Трісь, трісь, трісь. Здається, ніби вогонь теж хоче нам про щось розповідати. Над казаном закручується біла пара, запахло кулішем, пшоном, цибулею, димом і полином. І чомусь одразу стало затишніше, наче посеред безкрайнього степу раптом виросла маленька рідна домівка. Один із чумаків дістає з полотняної торби окраєць житнього хліба, такий духмяний, що у Маринки навіть запаморочилось в голові. Інший розламує кілька головок чеснику, третій витягує із торбинки шматочок сала, загорнутий у хустку. Хтось перемішує куліш, ложка повільно, повільно ходить по колу. Шух, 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 шух. Наче й вона знає цю дорогу так само добре, як воли. Ну що, браття, вечеряти будемо? А як же? Куліш сам себе не з'їсть. Чумаки сміялися. Тихо, по-доброму. Так сміються люди, які пройшли разом не 100 верст. Поряд у темряві мирно сопуть воли, пережовують сіно. Час від часу дзенькає металеве кільце біля ярма, а десь неподалік сюрчить коник. Над степом поволі, поволі здіймається запах вечері. Теплий, смачнющий, домашній. Такий рідний, що навіть далека дорога на мить перестає бути далекою. Маринка сидить трохи осторонь, та старий чумак уже простягає їй дерев'яну миску. Бери, дитино, у дорозі не годиться голодувати. Миска була гаряча, і Маринка перекладала її з долоні на долоню, як роблять усі люди на світі уже сотні років, коли вечір прохолодний, а їжа щойно з вогню. Пара від гарячого кулішу торкнулася її обличчя.
І на мить здалося, що зараз скрипнуть двері, і рідний голос покличе її до столу. А над вогнищем тим часом вже народжувалась стара чумацька пісня. Спершу її підхопив один голос, потім другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І незабаром вона попливла нічним степом разом із димом, зорями і тихим потріскуванням вогню, наче сама Україна цієї ночі співала своїм дітям колискову, які щовечора за сотні верст від свого рідного дому будують собі новий дім з вогню, казана, хліба і добрих людей поруч. Старий чумак срубнув куліш із дерев'яної ложки, витер вуса рукавом і підняв очі до неба. Гарна ніч буде. Маринка теж подивилася вгору і на мить забула про все. Небо розкинулося над степом від обрію і до обрію. Велике, безкрає, таке, що під ним кожна людина здавалася маленькою, а просто над валкою пливла світла зоряна ріка, широка, срібляста, наче хтось пролив посеред неба парне молоко. Бачиш її? Тихо запитав старий чумак. Маринка кивнула. То наш чумацький шлях. Вогонь тихесенько собі тріснув. Полетіла іскра. Піднялася вгору і загубилася серед зірок. Кажуть, колись давно один чумак заблукав у степу. Навколо була тільки темрява. Ні дерев, ні хатів, ні живої душі. Лише ковила та ніч. І тоді він попросив небо показати йому дорогу додому. Старий посміхнувся. От люди й кажуть, що відтоді Бог простелив через небо світлу доріжку, щоб жоден мандрівник не загубився посеред степу. Маринка слухала, а старий продовжив.
Та я думаю, справа не тільки в тому. Він підняв очі до зірок. Знаєш, чому її назвали чумацьким шляхом? Я думаю, бо чумаки дивилися на неї частіше за всіх. Місяцями жили просто серед неба, засинали під зорями, прокидались під зорями, їхали до моря під зорями і поверталися додому теж під зорями. Для когось вона була просто смугою світла, а для чумака старим другом, тим, хто завжди покаже, де південь, де море, а де рідний дім. Десь у темряві тихо зітхнув віл. Зашелестіла ковила, над казаном ліниво кружляв дим. А мій дід казав інакше, озвався інший чумак. Як? Що то не зорі? Чумаки одразу посміхнулися, бо цю історію вони чули вже багато разів. До душі всіх чумаків, які колись ходили до моря. Усіх, хто співав на цих дорогах, хто дивився на це небо, усіх, хто любив цей степ. Вони світять людям і досі, щоб ніхто не заблукав. На мить усі замовкли, і навіть Маринці здалося, що зоряна доріжка над головою стала ближчою, наче й справді складалася не зі світла, а з чиїхось давніх історій, чиїхось пісень, чиєїсь пам'яті. Високо над степом мовчки споглядав чумацький шлях. Стара зоряна доріжка, дорога, якою колись знаходили море, а можливо, і самих себе. Ще трохи посиділи біля вогню, помовчали, кожен про своє. Бо іноді хорошим людям не обов'язково говорити. Достатньо просто сидіти поруч. Полум'я ставало все нижчим, все тихіше. Золоті язички вогню вже не стрибали високо вгору, а лише ліниво перебігали по темних гілках.
Трісь, тихесенько, трісь, і ще тихіше, трісь, і знову тиша. Один за одним чумаки почали вкладатися спати. Хтось розстелив старий кожух просто на землі, хтось ліг у возі на запашному сіні, а хтось підклав під голову згорнуту свитку. Звичайні люди, звична дорога, звична ніч. Воли теж давно поснули. Лише зрідка хтось із них важко зітхав у вісні, або тихенько ворушив ланцюгом. Дзинь, і знову спокій. Дзинь, і знову тиша. Маринка загорнулася в хустку і обережно, і сама вмостилася на возі. Сіно приємно шароділо під боком, пахло літом, сонцем, степом, тим особливим запахом сухих трав, який можна відчути тільки далеко-далеко від міст, сіл і людських осель. Вона поклала голову на згорток із речами, подивилася в небо, і їй здалося, що воно стало ще більшим, ще ближче. Зорі світили прямо над нею. Тихо, наче хтось розсипав по темно-синій оксамитовій тканині тисячі маленьких свічечок. Десь далеко-далеко знову озвалася нічна пташка. Їй відповіла інша, і знову степ поринув у тишу. Тільки цвіркуни не спали. Тихі степові музики продовжували свій нічний концерт. А стара Маша ледь помітно погойдувалася під теплим вітром. Вліво, вправо, вліво, вправо, наче велика дерев'яна колиска. І поступово очі ставали важчими, повіки опускалися нижче, думки сповільнювалися. Розчинялися серед цвіркунів, запаху чебрецю та далекого зоряного сяєва. І над усім цим
мовчки стояв український степ, безкрайній і старий, як сама земля. Маринка вже майже засинала, цвіркуни співали все тихіше. Вогнище давно перетворилося на червоні жарини. Над степом повільно плив чумацький шлях. Вона заплющила очі і сама не помітила, як її пальці намацали у кишені той самий пожовклий лист, той, що привів її сюди, заради якого вона рушила в дорогу. Маринка міцніше притиснула його до грудей, і раптом їй на мить здалося, ніби всередині щось є, щось маленьке, тверде, наче заховане між старими сторінками. Вона сонно провела рукою по кишені і згадала про старий лист. Той самий, пожовклий від часу, складений у декілька разів. Маринка хотіла дістати листа, хотіла розгорнути його ще раз, подивитися, чого саме торкнулися її долоні. Але сон уже лагідно і непомітно огортав її, мов тепла бабусина хустка. Очі самі заплющувалися, і відкривати їх ставало дедалі важче. Зорі над головою вже не світили окремо. Вони потроху змішувалися в одне м'яке, срібне сяйво. Цвіркуни співали вже десь зовсім близько, а може, вже й у сні. Мажа ледь погойдувалася вліво, вправо, вліво, вправо. І кожне те похитування ніби відносило її все далі і далі від думок, далі від дороги, далі від турбот. Пальці ще торкалися старого листа, теплого від її долоні, але вже не хотілося нічого розгортати, нічого шукати, нічого розгадувати. Хотілося лише лежати під цим теплим, великим, зоряним небом, слухати цвіркунів і відчувати запах сіна. Маринко тихенько зітхнула
міцніше притиснула лист до грудей. Завтра. Ледь чутно подумала вона. Подивлюся завтра. І ця думка повільно попливла кудись услід за зорями. Стала легкою, майже невагомою, а потім і зовсім розчинилася посеред теплої степової ночі. Над степом тихо світить чумацький шлях, дрімають воли, дрімають чумаки, дрімає ковила, і тільки маленька червона таємниця, захована між старими сторінками листа, усе ще не спить, наче терпляче чекає до ранку, щоб розказати, що за сотні верств від неї інший мандрівник везе другу, таку ж саму намистинку. Ніч тихо, обережно пливе над степом. Вітер лагідно торкається ковили, і воно знову хвилюється срібними хвильками аж до самого обрію, ніби велике степове море, безкрає, спокійне, сонне, тільки небо, тільки зорі, тільки тиша, така тиша, яку можна почути лише далеко від міст, далеко від поспіху, далеко від людського галасу. Тиша, в якій чути, як дихає земля, як росте трава, як мандрує нічне небо. Чумаки вже давно сплять, комусь уже наснилася домівка, комусь дружина, комусь маленькі дітки, які чекають на повернення татка. Мирно дрімають воли поруч із возами, іноді вони сонно, дуже сонно ворушать вухами, іноді важко зітхають, наче теж бачать свої повільні, волячі сни. Може, про зелений луг, а може, про прохолодну воду, а може, просто про ранок,
бо ранок завжди приходить, навіть після найдовшої дороги. Маринка тихо спить, поклавши долоню на кишеню, де лежить лист, наче боїться загубити його, навіть у вісні. А високо над нею все так само, м'яко, м'яко пливуть зорі, так само, як вони пливли над чумаками 100 років тому, і 200, а може і навіть 300. А зараз тихо дрімає степ, тихо дрімає дорога, тихо дрімають зорі, тихо засинає ти. І нехай тобі насниться щось добре, щось затишне, щось ніжне.